Вы на канале Честный Аукцион. Еще одна посылочка на продаж. Так, вскрываем. Люблю робити такі відкриття. Клас. Так, подарунок. Дякую за подарунок. На розіграш. Що у нас тут на розіграш? Такі от листівка і конверт з марочкою. І ще одна листівка і конверт. А, два конверти. Так, буде два переможця. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Рекомендуйте друзям, ставте лайки. І потім рандомним способом визначимо двох переможців. 20 гривень ювілейна в буклеті. Це все решта на продаж. І ще дві двадцятки. Такі от листи саморобні з файлами, зроблені з файлів. Класний стан. 20-ка, 14 рік. І 50-ка. Непоганий. Це якесь реставровано. Куточок. Так, одна оригінал, одна копія. Австрія. Це якісь приватні бони. Угорщина. 1000 дукат і 500 дукат. Угорщина. Це якісь надпечатками. Далі Греція. Франція. Це Іспанія. Ух ти! Такої я ще не бачив вживую. Франція 500 франків. Ну, може достану і покажу ближче. Чи може простіше відкрити? О. Так. Клас. От від степлера потім так от. Ржавіє папір, роз'їдається. І така от негарна бона стає. Але ж хіба тим банкірам чи касірам щось докажеш? Вони виконують свою роботу. Їм там полівати
на колекціонерів. Ух ти, Швеція. Давно такої не було. Ювілейна. 5 крон, 48 рік. Польща. І ще Польща. Офіційна копія. Ну, це не офіційна копія, це копія газети «Виборчий». Такі от вони робили копії банкнот Польщі 20-го століття. В основному там ні, не тільки 20-го, починаючи від Костюшка. І от вони такі накліпали. В принципі, вони недорогі. Репродукція. Але, ну, гарні, якісні зроблені. Нічого не скажеш. Югославія. Ну, 20-ка класна, 36 рік. Так. Аргентина. Також в класному стані. Нікарагуа. Сингапур. Китай. Один юань, 60-й рік. Китай. Золоті юніти. А це Японія. 1000 юань, таку також не бачив раніше. Клас. Далі копії йдуть. Іспанія. Це все Іспанія. Ну, оригінали я таких жодних не бачив. Так, а це Австро-Угорщина. 50-ку бачу оригінал. Дорого коштує, дуже дорого коштує. Це все копії. От ці 1000 злотих 40. Але тут, здається, не 41-й, 45-й мав би бути рік. А може 41-й, може помиляюсь. От вони були офіційні копії, і от це були їхні номера, вони там нумерувалися. А це вже копія офіційної копії, скажімо так. Бо, по-моєму, такий оригінал так і не вийшов. А потім, я так розумію, з кліше надрукували копії для колекціонерів офіційні. З водяними знаками, все як має бути. Так, це що у нас Коста-Ріка чи Пуерто-Ріко? Що це? А, іспанські якісь колонії. Так, це Китай. Але це також копії. Але я не впевнений, що це офіційні копії. Бо офіційні копії, вони трошки десь іншого. Більш подібні до оригіналів. Там тільки нумерація йшла вже далі. 6 з 8 починалося. Так, це Мавроді. Облігації. Ну, облігації ці ще якісь коштують, ті, що зразу після Другої світової були. Тобто там 45-й, 46-й, 48-й. А 80-й то вже дешеві йдуть. Навіть UNC 80 рік десь буде коштувати, я думаю, близько 1 євро плюс-мінус. 50 гривень, може до 100 навіть, але і то навряд чи. Ну от 46-й, соточка, от ця трошки буде коштувати. Воєнний займ. Ну, мається на увазі навіть в такому, із обороту, із обігу вона буде коштувати там понад 100 гривень. І облігація.
Отака от колекція. Так що, кого цікавить, скоро це буде на аукціоні. Дякую за увагу. Заходьте ще.